А зараз з нагоди дня працівників суду – вітання від голови Бродівського районного суду Ольги Ігорівни Бородійчук. Шановні колеги, щиро вітаю вас з нагоди Дня працівників суду. Ваша діяльність відіграє важливу роль в утвердженні принципу верховенства права. Нехай ваш професіоналізм, досвід і знання будуть і надалі сприяти підвищенню рівня правової свідомості у нашому суспільстві. Бажаю усім міцного здоров'я, великого щастя, благополуччя, а оптимізм і довіра громадян супроводжують вас у всіх справах та починаннях, надихають на нові професійні звершення. Усім бажаю осягнути те, чого хочемо. Радісних вам різдвяних свят, тепла та сімейного затишку.